Всім привіт! З вами Діана Сворова, і я наклеїла сьогодні вії в перший раз 23 лютого. Пам'ятаю, як я знімала в той день відео, яке так і не вийшло на моєму каналі. Так ось сьогодні пройшло майже півроку, і я знову сьогодні наклеїла вії. Якось навіть незвично. Мабуть, трішки важко, але мені дуже подобається і я дуже рада. Сьогодні пойде мова про український бренд. Я продовжую серію відео, де я розказую та роблю огляд української косметики. Сьогодні я розкажу і покажу топ косметики від бренду Color Intense. Ну а спочатку хотіла вас попросити, ставте лайки, коментуйте ці відео, бо україномовний контент теж потребує зараз додаткової уваги. І я вам буду дуже-дуже вдячна. І також підписуйтесь, якщо ви перший раз на моєму каналі. Залишайтесь. Косметику Color Intense в Україні можна придбати онлайн на сайті Makeup, в Єві, а також на Розетці. Ну і якщо ви хотіли щось посвочити, щось подивитися, більш великий асортимент представлений у сетях, таких як Аврора, Шик та Блиск, Діні, ну та інші. Такі невеликі магазини, які завжди є поруч з домом. Ну, а почну я, мабуть, з продукту, який став дуже вірусний. Це дуже класно, що українська косметика стає вірусною, дуже відомою завдяки TikTok. Я робила нещодавно огляд, мабуть, декілька місяців тому назад, ось на цей бальзам тінт з ожиною чорного кольору. Хтось з вас точно пробував цей продукт, і у цього продукту дуже багато зараз шанувальників. Тому що, по-перше, він зволожує губи, він не чорний на губах, він дає дуже красивий колір на губах, у всіх він виглядає по-різному. На мені він такий трішки холодно-рожевий, фіолетовий, мені дуже подобається. Він тримається, зволожує, а ще цей продукт дуже схож на продукт від бренду Givenchy, який коштує десь $30-35. І вони дійсно дуже-дуже схожі по своїм властивостям і по тому, як вони виглядають на губах. Ще один продукт, який дуже популярний зараз у бренда, завдяки просто неймовірній кольоровій лінійці. І це олівці для губ, очей, та й все, для очей і губ. Так ось, олівці для губ. Велика лінійка, це автоматичні олівці. Впав один. Велика лінійка різноманітних кольорів для губ. Це такі м'які, кремові, дуже комфортні олівці. Вони не стійкі, вони кремові. Їх можна використовувати як самостійно на губи, наприклад, робити якусь помаду, замальовувати повністю губи. Можна як контурний карандаш, вони дуже комфортні, вони не сушать, якщо використовувати як помаду. Можна нанести зверху блиск, наприклад. Так, що я можу рекомендувати? Це номер 08, Ice Latte, номер 07. Коко, до речі, це такий просто олівець коричневого відтінку, який просто робить губи 90-х. І ще один, називається Nude 06. Вони, мені здається, саме такі ходові, саме такі красиві і сучасні. Інші відтіночки, вони більш такі рожеві, дуже універсальні і підійдуть теж багато кому. Наступна зупинка – це олівці для очей. Подивіться, як їх тут багато. Я їх поділила так на дві категорії. Знову в мене щось впало сьогодні. Я їх поділила на дві категорії, і це олівці такої натуральній гаммі, вони нюдово-коричневі. Тут є і сірі відтіночки, є матові, є шимером, є трішки зелені, трішки
сіренькі такі. Тобто це така повсякденна гамма на кожен день. Ці олівці дуже класно підходять для того, щоб їх використовувати як підложку. Це теж кремова формула, вона не застигає, вони дуже гарно тушуються. Якщо вам потрібно зробити смокі айс, якусь підложку під макіяж, то ці олівці дуже класно підходять. Їх теж не треба заточувати, вони ось так висуваються. Продукту тут дуже багато, ну і ціна просто клас. Подивіться на цю кольорову гамму. Ну це просто взагалі якийсь космос. Є декілька нюансів, наприклад, з упаковкою. Ось подивіться, наприклад, тут в мене відклеюється колір, але це дрібниця, бо ціна дуже класна. Тут є і пастельні відтінки, тут є і дуже яскраві відтінки. Треба використовувати як підложку, бо самостійно вони можуть трішки розмазуватися, їх треба закріпляти якимись тінями. І як підложка це просто ідеальні олівці. Якщо я вже почала розказувати вам про продукцію для глаз, то і буду поступово цю тему продовжувати. Не можу не розказати вам про лінійку кольорових тушей для вій. Ну, це просто щось неймовірне, бо нічого подібного в брендах ще не бачила. Не тільки в українських, але й взагалом в Україні дуже важко знайти якусь класну кольорову туш, та ще недорогу. Якщо ви полюбляєте яскраві макіяжі, якщо ви хотіли би підкреслити колір своїх очей, підкреслити якийсь яскравий макіяж, то ці туші будуть для вас просто помічниками. Я нарахувала тут 8 відтінків. Уявіть, 8 кольорових тушей. Тут є і червона туш, наприклад, кому треба подивитися на цей колір. Тут є і жовта туш, тут є туш кольору Тіфані, якщо ви полюбляєте, як і я, цей колір, дуже його люблю. Тут є навіть біла туш, і мені здається, що краще всього, якщо ви вже захотіли якусь таку яскраву туш, таку кольорову, то треба купляти пару. Наприклад, білу та голубу чи якусь червону. Бо спочатку я би вам рекомендувала нанести білий відтіночок на вії, а вже потім нанести якийсь колір. Тоді ця туш буде виглядати більш яскраво. Ну, це працює, мабуть, як із білою підложкою під тіні. Можна використовувати як завгодно. Ну, а зараз уявіть собі, що я знайшла термотуш в українській косметиці. Це просто теж щось неймовірне, бо я обожнюю формулу термотуші. Це така туш, яка, по-перше, вона дуже добре носиться, вона не осипається, не розмазується, вона дуже стійка, але вона змивається теплою водою. І у Color Intense теж є така формула. Тут є навіть декілька тушей, ось так вони виглядають. Щіточки, начебто вони схожі, але мені більш подобається ось цей варіант. Саме для мене найважливіше, вона дуже стійка. Тобто в мене не буде чорна панда під очима, буде все дуже класно. Тож раджу придивитися, ціна дуже класна. Наступний продукт для очей, який мене просто вразив в хорошому сенсі, і це ось такі жидкі глітери. У Color Intense неймовірно багата лінійка відтінків. Це кремові тіні, які можна робити як акцент в макіяжі. З ними дуже круто виходить зробити кат-кріс, таку чітку лінію. І ці тіні застигають і вже нікуди не рухаються. Вони дуже стійкі. Там багато всередині шимеру, таких от глітер маленьких частинок, які дуже гарно виглядають на якомусь електричному світлі, на сонячному світлі, на сонечку, і вони дуже-дуже класно блистять. Але ці тіні можуть трішки жамкати віко. Якщо їх дуже багато нанести, то майте це на увазі. Наносити треба в міру і дати застигнути. Буде просто
неймовірно. Є декілька продуктів в лінійці у Color Intense для макіяжу обличчя, які мені сподобались, на які треба звернути увагу. Наприклад, ось такий BB-крем. Коштує він всього 54 гривні зараз. Він зволожує з дуже таким легким покриттям. Воно не дуже, мабуть, легке, воно середнє. Він перекриває. Навіть моє почервоніння на щоках, цей BB-крем дуже класно перекриває. Він дуже гарно змішується зі шкірою. Він якось виглядає дуже природньо, натурально. І навіть якщо я дуже близько дивлюся на себе у дзеркало, то я його не помічаю. В нього красивий такий сатиновий, не матовий фініш. Він завдяки цьому виглядає дуже натурально на обличчі. І дуже велика, до речі, лінійка відтінків. Мені підійшов відтіночок 02. До цього BB-крему у Color Intense є ще додатково ось така лінійка консилерів. Такий аплікатор. Мені підійшов відтінок 02, теж 02 ось BB-крем і такий от BB Eye and Skin Concealer. Його можна використовувати під очима, на лиці. Він дуже легкий, тонкий, гарно виглядає під очами, не сушить шкіру, не фіксується. Тобто я би рекомендувала пудри додавати і, наприклад, до цього BB-крему і до цього консилеру, якщо ви любите більш матовий ефект. Але дійсно легкий, класний, повсякденний консилер. Дуже мало продуктів декоративної косметики можна знайти у українських виробників, якщо вони виробляються саме в Україні. Тож мені сьогодні дуже приємно робити огляд такого бренду. На що ще треба звернути увагу у бренду? Мені здається, це продукти ще для обличчя, такі як пудри, хайлайтери і ще скульптор. Мені дуже сподобався. Тож, давайте все вам покажу. Почну, мабуть, давайте з пудри почнемо. Як ось фарбуємось, так вам і буду розповідати. Ось така пудра, яка фіксує. Мені теж підійшов відтінок 02, беж. Ця пудра, її можна використовувати і самостійно. В неї є така губка у комплекті, є дзеркало. І також можна використовувати як закріплення макіяжу. Я в основному так і роблю. Дуже шовковиста, приємна пудра. Можливо, мені дуже сподобався ось цей хайлайтер, бо я нічого такого не очікувала від нього, але він дуже такий, знаєте, м'який, він не твердий, він такий як масло, тобто доторкаєшся до нього і він дуже шовковистий, він дає дуже красиве сяйво, він дуже пігментований і з ним треба обережно, щоб не наробити собі просто таке сяйво на все обличчя. Теж така ж сама упаковка, як у пудри, тут є вже такий пензлик усередині, яким я ніколи не користуюсь, але дуже приємний продукт. Мені особисто не дуже подобається це пакування, але ж ціна дуже доступна. Мабуть, у майбутньому Color Intense зробить більш таку сучасну упаковку. Наприклад, ось для цього продукту, бачите, він так відкривається, і якщо його десь з собою носити, то ця упаковка дуже часто відкривається. До речі, в мене часто відкривається у сумочці ось цей продукт, бо теж ковпачок не дуже гарно тримається. Скульптор, подивіться на цей чудовий сіро-коричневий відтінок, який і не рижий, і не сірий. Він такий, як треба, щоб були скули. Він не дуже пігментований. Його треба нашарувати. Один шар зробили, потім можна ще. І так регулювати ту інтенсивність, яку вам потрібно. Але я хотіла зараз звернути увагу на продукти і на пакування, яке мені особисто дуже сподобалось. Це вже прям таке дуже прикольне, сучасне пакування, такі залізні баночки, які приємно тримати у руках. Подивіться, як вони класно виглядають. І це лінійка теж для обличчя та для губ тут є дещо. Наприклад, ось тут в мене такі прикольні рум'яна кремові. Ну, це вже класний сучасний продукт.
два відтіночка, більш такі є рожевий, холодний, Pink Bloom, це 01, і більш персиковий, це Pink Coral, кораловий, це другий відтіночок. Їх можна наносити і пальцем, можна наносити на губи, на все обличчя, куди завгодно. Дуже класно виглядає. Можна наносити пензликом, але якщо ви наносите ці рум'яна на тональний крем, будьте обережні, бо він може знімати тон. То я вам рекомендую ось такими рухами прибиваючими. Тоді все буде нормально. Тобто не ось так розмазувати їх по обличчю. Якщо у вас нема тону, то, звісно, можна наносити його пальцем як завгодно. Є ось такий хайлайтер, дуже такий красивий, перлинний, як перли виглядає. М'який, кремовий, маслянистий такий теж. Його краще використовувати самостійно, щоб робити такий ефект сяєння шкіри. Маска для губ, особливо мені, вона дуже-дуже сподобалась. Класно відновлює губи, класно прибирає всякі шелушиння. Мені сподобалось. Ну, а коли я побачила ці глітер-гелі, я просто впала зі стула. Чесно вам скажу, що вони такі красиві, і мені дуже шкода, що особисто мені зараз просто нікуди їх використовувати. Але ви просто повинні знати, що це дуже чудовий продукт від Color Intense. Вони ось так разом всі продаються. Тут є 3 відтіночка: золотий, рожевий і ось такий срібний, але його сріблим якось важко назвати, бо він дуже красивий і переливається всіми кольорами веселки. Тож, якщо вам потрібні зараз такі яскраві глітер-гелі, просто якась неймовірна красота у баночках, то придивитись. Можливо, ви ще не знали, що таке є в українській косметиці. В мене залишилось ще декілька лінійок для макіяжу губ, і це в мене лінійка Jelly Gloss. Це така різноманітна лінійка. Тут є, наприклад, і ось такі продукти. Це просто прозорий блиск, який можна назвати як рідке скло. Тут є ось блиски просто з шимером, з глітером усередині. Є ось такі, мені дуже подобається цей відтінок, це відтіночок 06, красивий рожевий, і усередині трішки шимеру, ну просто трішечки, дуже красиво виглядає. Тут є ось такий голографічний блиск, ну просто тут є все, що завгодно. І нюдові блиски, і якісь яскраві, і червоні, боже, тут чого тільки нема. Це блиски, які, по-перше, дають губам такий вологий ефект, мені подобається. І також ці блиски не ліпкі. Бо я ненавиджу ліпкі блиски. Можна носити і самостійно, можна на якусь помаду. Чи, наприклад, я наносила їх на олівець для губ, просто малювала на поверх олівця. Дуже класно виглядає і можна зробити просто різноманітні якісь макіяжі, доповнити свій образ цими блисками. Нова лінійка вийшла ось таких неонові бальзамчики для губ. Вони містять усередині теж такі трішки шимерні частинки, які дуже гарно виглядають десь на електричному світлі, десь на сонечку. Лінійка, до речі, дуже така кольорова, яскрава. Я би її назвала такою тінейджерською, тож якщо вам таке до вподоби, придивіться. Ну, і якщо у вас є діти-тінейджери, якщо ви не знали, що можна подарувати їм, прикольний продукт, мені сподобався. Ще один продукт є в лінійці у Color Intense, і це ось такі парфумовані спреї місти для тіла та волосся. Вони з легким шимером, який не дуже помітно на тілі, якщо ви тільки не на яскравому якомусь сонечку. Вони дуже легкі,
легкі, дуже такі приємні, солодкі аромати. І якщо ви уникаєте, наприклад, спирту у складі, то тут є спирт, і майте це на увазі, бо може трішки підсушувати і волосся, і шкіру. Я вже якось казала, що дуже хочу, щоб українська косметика стала просто трендом, щоб про українську косметику дізналось якнаймога більше людей у всіх куточках світу. І це все залежить від нас з вами. Тож давайте ділітися у коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, що ви пропонуєте бренду, мабуть, щось змінити, щось у вас є цікаве. Діліться, пишіть у коментарях. Я вам дуже-дуже дякую. Ми з вами побачимось ще у наступному відео.